Читайте головне за тиждень. «Гривна» – авторитетна газета для солідних людей. Доброго ранку у прямому ефірі «Таврійські новини» у студії Оксана Хлєбус. О 10-й годині розпочнеться засідання виконкому, на якому депутати будуть затверджувати бюджет міста на 2019 рік. Наші кореспонденти будуть працювати у залі засідань, тож стежте за оперативним оновленням інформації на нашій сторінці у Фейсбуці та в випусках новин протягом дня. Двічі менше платять тепер за опалення мешканці будинку номер 43 по вулиці 200 років Херсона. Вони скористались державною програмою теплих кредитів і встановили індивідуальний тепловий пункт у будинку та замінили труби. Фахівець з опалення Андрій Карпачов розповів, як працює індивідуальний тепловий пункт. Теплопостачальна організація нам подає температуру теплоносія, ну, в середньому однаково і завишено. Тобто в даному случаї, на даний момент це 64 градуси. От. Автоматика розуміє, що на даний момент температура теплоносія повинна бути нижче, тому що на вулиці плюс 2 градуси. І перекриває подачу теплоносія і подає в дом необхідну кількість теплоносія, який змішується з теплоносієм обратної системи. Тобто оце вузол змішування. Значить, гарячий теплоносій, от красна стрілочка йде, от, і тут йде під низ обратки. От, таким образом, температура теплоносія зменшується. Микола Черненко – власник трикімнатної квартири. Коли перше почули про цю пропозицію від нашого голови ОСББ, то на зборах ми всім домом зголосилися на це. І вже перший місяць, коли прийшла платіжка за листопад, ми відчули різницю. В прошлому році ми платили в середньому за листопад десь 1500 гривень, 1200-1500 тисячі. В цьому році за листопад нам прийшла платіжка 600 гривень. Повний сюжет дивіться у наступних випусках новин протягом дня. У 10:30 подарунки дітям учасників АТО загиблим вручать у 30-й школі. Детальніше про акцію нам розповіла Лариса Цегульська, працівниця комунального некомерційного соціального підприємства «Оберіг». Завтра у 30-й школі ми робимо благодійний спектакль діткам сімей загиблих та будемо вручати подарунки, які надійшли нам з Португалії і з Англії. Прийшли подарунки 46 сім'ям, ну, діткам, ось із Англії і з Португалії. Цим діткам будуть вручені подарунки. Це маленькі дітки до 14 років. Наші кореспонденти будуть працювати у 30-й школі та підготують репортаж, який ви побачите у наступних випусках новин протягом дня. На цю годину у мене все. Бажаю вам приємного продовження ранку. Зустрінемось о 13:30, а зараз повертаємось до ранкової студії.